А у Дніпрі друкуватимуть перемогу. У місті відкрилася майстерня 3D-друку. Там усіх охочих навчатимуть працювати на 3D-принтерах. Заняття безоплатні. А надруковане відправлятимуть на фронт. Для кого майстерня та що саме в ній виготовлятимуть – далі у сюжеті. Відвідувачка 3D-майстерні Людмила – декораторка. Хоче застосовувати чудо-машину у своїй роботі та навчитися виготовляти вкрай необхідні для захисників деталі. До війни займалася аеродизайном, але я з Херсонщини, тому тепер планую це відновлювати в місті Дніпро. І, як і всіх декораторів, цікавить щось, що може пришвидшити, пришвидшити час виготовлення фотозони. І взагалі, я гадаю, свою якусь маленьку внести, свій маленький вклад в перемогу, також це дуже важливо. А ось відвідувач майстерні Арсентій у 3D-друці вже не новачок. Ба більше, і сам допомагає нашим бійцям. За понад рік виготовив для них більше 1000 деталей. Я володію небольшим парком 3D-принтерів і для нужд наших ребят на передовой мы печатаем определенные виды амуниции. Считаю, что это вообще перспективное направление в целом. Ну, поскольку Украина на сегодняшний день просто обязана создавать свои производства, то без инженеров никак. Я надеюсь, эти ребята, которые были сегодня, ну, кто-то из них будет заниматься моделированием, инжинирингом. А навіть якщо і не будуть, то все одно стануть корисними нашим захисникам. У 3D-майстерні вчитимуть не просто користуватися спеціальними принтерами, а друкувати на них необхідні для військових деталі, стартові платформи для дронів, конектори для старлінків та скиди для безпілотників. Це дуже проста, скажімо, в виробництві девайс, який состоїть буквально з трьох деталей, дві з яких печатаються на 3D-принтері. Це хвостовик і передня частина. Передня частина потрібна для закріпити в нього ударник, який ініціює взрив. Це і бомбочки, скажімо. А хвостовик дає направлення, дозволяє їй точно попадати в ціль. Деталі виготовляють з пластику. Друк може тривати годинами. Працювати ж на 3D-принтерах може будь-хто. А ось для проєктування виробів потрібні спеціальні знання або готові моделі, каже фахівець. Це 3D-модель зроблена в програмі 3D-моделювання. Потім ця модель ви вже на своєму комп'ютері відкриваєте в так названих програмах слайсинг, які розрізають деталь на шари. І ці шари друкує сам 3D-принтер, потім з'являється деталь. 3D-майстерня – ініціатива волонтерська. Розташували її в одному з освітньо-культурних просторів Дніпра. Починаючи з наступної неділі, ми плануємо раз на тиждень зустрічатися з нашими відвідувачами, ті, котрі записалися на цей майстер-клас, для того, щоб навчити всіх бажаючих працювати на 3D-принтері. Усі заняття у 3D-майстерні безоплатні. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».